Друзі, привіт! Якщо ви любите мак, то вам точно сподобається цей рецепт. В миску насипаємо сирий мак, далі додаємо гаряче вершкове масло та гаряче молоко, перемішуємо і залишаємо постояти 15 хвилин. В окрему миску розбиваємо яйця, додаємо сіль, цукор та ванільний цукор і збиваємо міксером все до пишності та посвітлішення. Далі у збиті яйця додаємо мак, який постояв, і перемішуємо все за допомогою міксера на невеличких обертах. Потім в окрему миску насипаємо борошно, розпушувач, перемішуємо і додаємо до збитих яєць. І так само перемішуємо міксером до повного об'єднання. Додатково проходимо з лопаткою, щоб точно все гарно перемішалося. І залишаємо постояти тісто приблизно на 15 хвилин. Випікаємо вафлі в добре розігрітій вафельниці до гарного золотистого кольору. Час розраховуйте самостійно, так як кожна модель вафельниці пече трошечки по-різному. І на це треба індивідуальний досвід. Нам особисто сподобалось, щоб вафлі були прям дуже-дуже сильно засмажені і були такі прям хрумкі. Тоді смак маку був дуже виражений та насичений. І знаєте, цей рецепт ідеально підходить до свята Маковея, тому зберігайте і готуйте наступного року.